Літо – це час, коли дітвора наповно відпочиває і розважається. Але разом із тим канікули мають привносити до її життя щось нове, незвідане та наповнене змістом. Таку думку відстоює начальниця міського управління освіти і науки Світлана Басюк, котра інформувала членів виконавчого комітету про те, яким чином буде організовано літній відпочинок та оздоровлення маленьких і юних бердичівлян у 2019-му. Завдання дорослих – забезпечити три важливих складових дитячого відпочинку – здоров'я, настрій та безпеку. Організувати літній відпочинок так, щоб він відповідав сподіванням дітей, їхнім потребам під час довгоочікуваних і таких улюблених канікул. Коротко зупинюся на оздоровленні попереднього року. У минулому 2018 році на базі всіх закладів освіти було відкрито 14 літніх мовних таборів, у яких протягом 14 днів змістовною діяльністю було охоплено 885 дітей, серед них 11 дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 9 дітей з особливими освітніми потребами, 57 дітей, батьки яких виконували або виконують службовий обов'язок в зоні АТО, 108 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, 4 дітей з сімей внутрішньопереміщених осіб, 256 дітей талановитих та обдарованих, 186, які перебувають на диспансерному обліку, 16, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, 1 дитина з групи ризику, 4 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Проведено конкурс мовних таборів, у якому взяли участь 14 колективів закладів освіти. 58 дітей оздоровлено по лінії управління молоді та спорту. У дитячому центрі «Молода гвардія», «Артек», «Лісова казка», «Кам'яний брід» Баранівського району, «Дзвіночок» села Дениші, Сергіївка Одеської області, Перлина. Останніми роками через не надто великі фінансові витрати все більшої популярності набирають літні мовні табори, продовжила Світлана Басюк. Такі табори, зауважила, це не лише відпочинок під наглядом педагогів, а й змога отримати нові знання та навички. З 3 червня 2019 року час літнього відпочинку та розваг розпочнеться роботою мовних таборів, організованих на базі усіх 14 загальноосвітніх закладів середньої освіти, яких планується охопити кожного п'ятого школяра. Робота таборів триватиме 14 робочих днів до 21 червня 2019 року із 4-годинним перебуванням дітей з обов'язковим щоденним проведенням двох занять з розвитку мов, тривалістю 30-45 хвилин. Режим роботи таборів виключає організацію харчування вихованців. До роботи в них керівники закладів залучили найбільш досвідчених педагогів, що впевнена сприятиме створенню в них атмосфери співробітництва, довіри та взаємодопомоги, дозволить вихованцям значно покращити свої знання з іноземних мов, розкрити свої здібності. Цьому сприятимуть в першу чергу нестандартні інтерактивні форми проведення занять, квести, ігрові і концертні програми, театральні вистави, конкурси тощо, які завжди надихають учнів на самовдосконалення, поглиблення набутих знань, пошук нової для себе інформації. Такі інтерактивні заняття, вільне контактування дітей та вчителів підвищують зацікавленість школярів іноземними мовами, вдосконалюють їх мовні навички, мотивують до подальшого оволодіння іноземною мовою, наповнюють відпочинок веселим, пізнавальним спілкуванням та змістовним дозвіллям. Звісно, не лише заняття з іноземних мов входять до планів заходів у літніх мовних таборах, нагадує начальниця управління. А й чимало різного роду дозвіллєво-розважальних дійств за участі фахівців від позашкілля, спорту, культури. Як завжди, найяскравішою подією має стати фестиваль дитячих мовних таборів, який щорічно об'єднує найбільш активних творчих та спортивних школярів, аби вкотре показати, яким унікальним дитячим ресурсом володіє наше місто Бердичів. Традиційно пильна увага буде приділена роботі з підлітками з профілактики різних залежностей та формування навичок здорового способу життя. До цієї роботи активно будуть включатися соціальні педагоги, шкільні психологи, працівники відповідних служб та управлінь виконкому, які забезпечують кваліфіковану підтримку вчителям та вихователям в організації їх діяльності. Проте це все лише у планах, а для того, щоб вони стали реальністю, нами здійснено значний обсяг робіт. Зокрема, управлінням освіти та керівниками шкіл сформовано мережу мовних таборів, укомплектовані загони, затверджені списки працівників, розроблені плани заходів. Проведено інструктивні наради з керівниками таборів із залученням фахівців Держпродспоживслужби, вчителями та працівниками, що залучаються до роботи у таборах. Проведено інструктажі з правил безпеки в таборах, пожежної безпеки, порядку дій у випадку надзвичайних ситуацій.
Досягнуто домовленості з міським палацом культури, спортивними школами, центром позашкільної освіти, службами виконкому по роботі з дітьми та сім'єю щодо їх участі у різних заходах. Творчий потенціал місцевих освітян доволі потужний, тож Світлана Басюк рекомендувала керівникам закладів освіти використати його влітку за максимумом, залучаючи при цьому різні категорії дітей. Для кожної дитини літо – пора самостійного проведення часу, пора дорослішання, цілий відрізок життя, коли можна стільки встигнути, знайти нових друзів, володіти новими компетенціями, досягти нових особистих досягнень. Тому так важливо, щоб літо, проведене з однолітками, під керівництвом досвідчених і активних вчителів, прийшло змістовно та цікаво. І в цьому головне освітнє завдання на літо 2019 року. Але у той час, як одна частина дітей готується до веселих і захоплюючих канікул, для іншої це літо стане часом підведення підсумків важливого періоду життя, часом випробувань та вибору подальшого шляху. Мова йде про 775 дев'ятикласників та 290 одинадцятикласників, для яких 31 травня пролунає останній дзвоник, як символ завершення важливого етапу і виходу у доросле життя. Традиційно на сцені міського палацу культури для всіх одинадцятикласників міста, їхніх батьків, педагогів відбудеться нагородження кращих учнів, переможців обласних та всеукраїнських профільних олімпіад, інтелектуальних турнірів, спортивних та творчих конкурсів, чиї перемоги дозволяють нам протягом багатьох років отримувати друге місце в обласному рейтингу. Тому запрошуємо всіх на свято 31 травня на 12 годину, яке відбудеться на площі Центральній, біля виконкому воно розпочнеться.